Дорогі любі мої спудеї, викладачі, співробітники, шановні острожани, високошановні рівняни, щиросердечно вітаю всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Традиційно бажаю щастя, здоров'я, везіння і Божого благословення. Прийміть найщиріше вітання від всіх членів нашого ректорату. Бажаю у Новому році всім вам багато любові. Бажаю, щоб вам щастило, і не тільки в любові, але й в інших сферах. Бажаю у прийдешньому році миру, любові і добра. І нехай здійсняться усі ваші мрії і сподівання. Бажаю, щоб у 2016 році усі ми здорові, успішно подолали чергові реформи і твердо стали на ґрунт добротного життя. Я вам бажаю опанувати таку професію, яку б ви любили, яка б вам приносила море натхнення і величезні фінансові дивіденди. Нехай Бог благословить вас і вашу родину. Зичу любові, натхнення, миру. Best wishes in 2016. Merry Christmas and Happy New Year. Бажаю вам в новому році нових, неймовірних інтелектуальних пригод і обов'язково Застройської академії. Великого щастя і, саме головне, любові. Любові до України Батьківщини, любові до Альма-Матер Острозької академії, любові до оточуючого світу, любові до життя, любові до навчання. Нехай солодкий смак успіху завжди йде пліч-опліч із вашими починаннями, а насіння старанної роботи, посіяне у минулому році, принесе вам плоди процвітання і сили для нових звершень. Нехай для кожного з нас протягом року і протягом всього життя вірними супутниками будуть віра, надія і любов. Не будьте винні нікому нічого, а тільки ближнього любіть, як самого себе. Бо той, хто ближнього любить, той виконує закон. З Новим роком, з Різдвом Христовим!